Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня у нас внеплановое видео. Мы собирались совсем другую тему раскрыть, снова же по вашим просьбам, но уже несколько человек мне позвонили, и я на рынке сегодня встретила знакомых наших коллег по дачам. И вот они сказали о том, что возмутительно, как это на наших каналах разные даты по посадке чеснока и лука. Когда я попросила их назвать каналы, они не смогли, только вот Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». И сказали, что есть еще канал на украинской мове, и там вот совсем другие данные. И они запись свою показали, то есть записали данные, когда нужно там высаживать чеснок и лук и корнеплодные овощи под зиму. Естественно, название канала они не записали, но попросили, так как очень много людей сейчас смотрят эти каналы, еще раз напомнить о том, что правильно, что неправильно. И попросили рассказать об этих гнилых, самых гнилых днях, когда они мне показали эти дни, 2 и 3 ноября, и 29 и 30 ноября, лучшие дни, так называемые, да, они сказали, что кто-то пишет, что это золотые дни, это ж твои слова. Я говорю, нет, золотые дни это может любой человек использовать, это не личные какие-то слова. Так вот, называю сегодня видео «Самые гнилые дни ноября 2023 года для посадки чеснока, лука и других корнеплодных овощей». И сейчас вам докажу. По просьбе же наших друзей и подписчики тоже многие пишут мне, почему вы даете разные даты и что это такое. А кто-то еще додумался написать мне, что давайте вы соберите все вместе, кто пишете гороскопы, и договоритесь об одной дате. Первое. Договариваться не с кем. 20 лет наших испытаний, исследований, записей. И еще годы вместе с нашими подписчиками, зрителями, они свидетельствуют уже о тех испытанных датах, испытанных периодах, когда мы получаем благоприятный результат. И я сейчас вам докажу. У нас есть агрогороскоп, действительно, на канале. У нас 2 канала. Хочу, чтобы вы запомнили. Канал Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Один канал, это международный канал. Здесь на разных языках смотрят наши коллеги. И, возможно, сейчас даже удивляются, потому что они смотрят и в переводе, в субтитрах, абсолютно с разных стран мира. И есть еще один канал для тех, кто только понимает украинскую мову. Мы его назвали так: «Файні квіти, городина, садочек». Тут мы открыли в феврале этого года, тут вот на этом канале тільки на украинской мове. Есть и на русском языке, там, где нет возможности с нашими коллегами, с нашими партнерами, с которыми мы записываем и будем записывать. Они, эти материалы, эти видео на русском языке, но мы со временем сделаем субтитры и на украинской мове. Так что, пожалуйста, вот эти 2 канала, никаких других каналов мы не ведем и не делаем. Это наши 2 семейных канала. И прошу, пожалуйста, нас не путать. И еще меня просят посмотреть, найти каналы, которые неправильно. Я не собираюсь кого-либо искать, где-либо искать. У меня достаточно времени уходит для того, чтобы свои исследования, огород, растения, все это дальше приводить в порядок, делать анализ года, очередной анализ. И тем более сейчас я учусь на 1-м курсе Академии Шринаджи. Это настолько удивительные знания, и они столько открытий несут, что я думаю, что вам будет интересно в эту зиму поучиться вместе с нами, потому что я сейчас эти знания анализирую, систематизирую, свожу эти данные с теми данными, которые мы уже получали, и вам все это будем рассказывать, для того, чтобы мы с вами в благоприятные периоды строили свою жизнь, для того, чтобы жизнь была счастливой, а не страдальческой, и чтобы вы не получили вот такой результат, если вы будете садить вот 2-3 ноября или 29-30 ноября 2023 года чеснок и лук. И давайте мы возвращаемся к этим датам. Хочу разложить все, что по полочкам. Смотрите, 2-3 ноября.
это рак, это знак стихии воды. Да, убывающая луна очень хорошо, это третья фаза, но это луна, убывающая в знаке стихии воды, в знаке рак. И Солнце будет находиться в эти дни в 10 и 11 градусе Скорпиона, и снова стихия вода. Скорпион и рак – это столько воды. Но если бы это уже было, знаете, вот я сейчас еще про погоду буду говорить позже, но я сейчас еще ведическую астрологию. Ну давайте посмотрим ведическая астрология, которую мы сейчас изучаем, и тоже я смотрю вот последние, в этом году очень активное исследование проводила. Есть возможность сопоставить с прошлогодними данными, это буду делать уже зимой. Но вот в данном случае давайте вот сейчас, 2-3 ноября, по ведической астрологии. Здесь будет находиться Луна в созвездии Ардра 2. Это Раху у нас отвечает за Ардру и знак Близнецы. И я хочу вам просто выписку вычитать, что дает характеристика созвездия Ардра под руководством Раху. Для чего подходит это время? А подходит время для деструктивной деятельности, такой, например, как разрушение старых зданий, избавление от старых, отживших свое вещей и привычек. И хорошо для того, чтобы встретиться лицом к лицу со своими скрытыми глубинными проблемами и сложностями, а также для исследований и творчества в контролируемых накшатрой сферах деятельности. А это деятельность духовная. Вот так. Это также действие, встреча с противником, заклинание, заключение кого-то в тюрьму, разлучение друзей и тому подобное. Как видите, здесь ничего позитивного нет. И дается общая характеристика: накшатра неблагоприятна для любых начинаний. Вот просто с какой стороны не подходи, к 2-3 ноября по западной астрологии у нас здесь сплошная вода, ведическая астрология, здесь у нас неприятности с накшатрой, созвездием, которое вот дает такие энергии. Плюс еще и здесь находится Луна в знаке Близнецы. Близнецы вообще не подходят для посадки лука, чеснока и овощных культур. Цветочные, да, для цветочков это можно, а вот для лук, чеснок и корнеплодные овощи. Ну и я обещала вам еще дополнительно рассказать о том, что нас ждет весной. Будет более подробно позже, но что я хочу обязательно отметить. Высаживайте лук и чеснок в те дни, которые вам хочется. Можете его посадить. Посмотрите, есть у нас агрогороскоп, там совсем другие дни, другие периоды для того, чтобы получить хороший урожай, который будет храниться. Но и для того, чтобы даже в те знаки был хороший урожай, нужно обязательно будет поднимать грядки. Потому что весна у нас ожидается, и зима, вторая половина зимы, и весна с большим количеством осадков. А значит, ваш лук и чеснок, если будет в низине, все сгниет. Если не сгниет, то дальше ждет этот лук и чеснок, и корнеплодные овощи тоже это все сгниет, и семена сгниют. Если даже будут на высоте, то вас ожидают большие проблемы с болезнями. Большая влага, низкие температуры – это значит огромное количество болезней. Все, что может цепиться, то и будет цепляться. Я уже молчу о болезнях, вредителях, потому что я не называю болезней, их много будет. Все, что может быть, все это всегда появляется, когда много влаги и низкая температура. Ну а вредители просто ждут этого. И вот смотрите, 2-3 ноября – это раз, и 29-30 ноября. Снова же здесь чуть-чуть иначе ситуация, но тоже убывающая Луна в знаке Рак, это у нас вода, Солнце будет находиться с 7 по 10 градус Стрельца. А Стрелец у нас очень хорошо для семян. То есть лук и чеснок, который будет посажен в этот период, мало того, что он будет гнить, болеть, но он пойдет весь в стрелки и попытается сохранить семена. Это не для того, чтобы получать действительно урожай, который будет храниться. Ну и по ведической астрологии здесь та же самая ситуация. Снова же Луна в знаке Близнецы, созвездие Ардра и отвечающий Раху. Что такое Раху? Кто такой Раху? Это очень интересный
как бы образ и очень интересный такой герой. Его очень хорошо видно в видеофильме, очень большой, там больше 300 серий, о Сатурне, называется «Шани». Этот фильм «Шани Дев» уникальный фильм, когда показывается, что и кто какую энергию несет. Очень интересно. Важная информация. Я обещала вам, уважаемые наши друзья, коллеги, я выполнила обещание, а уже тот, кто что хочет, тот делает. Вы продолжайте тоже испытания, как и мы делали, делайте тоже испытания и увидите результат. Ну, а мы желаем вам все-таки благоразумия, учиться. Почему важно учиться? А важно для того, чтобы строить свою жизнь благоприятно, с хорошими результатами и счастливо эту жизнь проживать. Чего мы вам и желаем: счастья вам, радости, мира и благодатной погоды. Ну и учитесь, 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 учитесь. Это всегда приносит только пользу. До новых встреч на нашем канале. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале в новых відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Сьогодні у нас не заплановане відео. Чому? Тому що у нас є вже розповідь про найкращі дні для посадки, так звані золоті дні для посадки цибулі та часнику. І на півночі можна висаджувати, але не в цьому році, на далекій півночі можна попробувати підзимні посіви коренеплодових овочів. Але там, де цибуля, часник, коренеплодові овочі, вони разом не підходять ці періоди, тому це для цих періодів у нас інший буде гороскоп. А зараз ми з вами розглянемо тему, яку попросили мене підготувати наші знайомі, колеги. І були дзвінки. Я сьогодні зустрілася з деякими нашими колегами на базарі, і вони мені показали свої записи про те, що на нашому каналі вони побачили дві різні інформації про посадку часнику та цибулі. В одній інформації, от дійсно на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти» у нас написано одні дати, а інший український канал, вони вважають, що це наш канал, написані дати 2-3 листопада та 29-30 листопада. І вони дуже-дуже обурливо зі мною говорили. І потім, коли я пояснила, що у нас тільки 2 канали, наша сім'я веде тільки 2 канали. Це Раїса, російською мовою він звучить, тому що це міжнародний канал. Раїса Горяченко «Дача, сад, огород, цвіти». На всіх мовах, багатьох мовах цей канал перекладається і ведеться він в багатьох країнах світу. А інший канал, для тих, хто розуміє тільки українську мову, ми назвали його «Файні квіти, городина, садочок». І цей канал у нас відкритий з лютого 2023 року, ось в цьому році. Більше інших каналів немає. Мені сказали: пошукай, знайди і скажи їм. Я не збираюся нікого шукати. І не хочу свій час витрачувати на когось, якщо мені необхідно краще вивчати ці важливі речі, які зараз проходять з нашою природою, з погодою, з рослинами. Ми стільки дослідів заклали, зараз це все збираємо разом, аналізуємо. А ще й до всього цього дуже цікавий період. Я просто в захваті від навчання на першому курсі Академії Шрінаджі. Це ведична астрологія, це ведичні знання, які розкривають стільки тих темних таких плям, які були до цього, і незрозумілих речей, які зараз нам роблять повну картину того, що зараз у нас з природою, з погодою і з нами самими все це проходить. І тому не збираюся шукати. Я назвала вам наші канали і називаємо сьогоднішнє відео «Несприятливі
гнилі дні листопада 23 року для посадки чеснику, цибулі та інших коренеплодових овочів. І ось ці дати, про які мені обурливо говорили наші друзі, колеги по дачі, по праці з нашими рослинами в городах, на дачах і так далі. Ось ці дати. Вони назвали мені 2 та 3 листопада та 29 і 30 листопада. Будь ласка, перевірте наші два канали, ви вже тепер знаєте, там немає цих дат. На ці дати ми використовуємо посів сідератів для теплиці або яка-небудь весняна вітамінна зелень. Це те, що можна в ці періоди сіяти в цей час. І ось чому я зараз вам докажу, просто конкретно зі знаннями. Коли знання є, то можна вже ці знання використовувати, і ми їх використовуємо вже 20 років. Ми досліджуємо цю тему, і весь час спостереження все це записуємо. А з нами наші підписники міжнародного каналу Раїса Горяченко «Дача, сад, огород, цвіти». У нас обов'язково є там в коментарях відповіді, коментарі і подяки за те, що завдяки цим знанням, з нашому досвіду і знанням, вони отримують гарний результат. А ті, що висадили навіть в цьому році картоплю, посадили в знаці рак і в рибах. В минулому році теж посадили в знаці води часник, у них вже все це згнило. Те, що залишилось, вже в стані догнивання. Отож, давайте ми все-таки, я дуже емоційно, тому що мені прийшлось обурливі ці коментарі, вислухати це все, поки я не попросила, покажіть, показали мені ці дати записані, і назвіть, я їх попросила назвати, де вони читали. Ні, це твій канал і все. Це на нашому каналі такого не може бути. І ось чому. 2-3 листопада 2023 року. Так. Спадаючий місяць, ніби добре, 3 фаза, в знаці рак. Стихія води. Стихія води підходить для зеленушки, салатики, щоб вони були соковиті і недовго росли, і не зберігалися. Оце так. А ще далі йдемо. Сонце з 10 по 11 градус Скорпіона. Знов вода. Скорпіон – стихія води. Ви бачите, скільки води. Це наша астрологія, ту, яку ми використовуємо постійно. Ми тільки почали ведичну астрологію вивчати зараз. Ну, давайте подивимося ще й ведичну астрологію. Що в ці дні буде? А в ці дні будуть працювати місяць в сузір'ї Ардра, а це в нас Раху, а ще знак Близнюки. Скажіть, будь ласка, Близнюки, відповідаючи за квіти, яку цибулю він наростить по ведичній астрології? Думаю, що тим більше знак Раху. Про Раху і про цибулю і часник у нас буде окрема тема, дуже цікава. Коли я вам все це розберуся і підготую відео, це взимку вже буде, ви будете просто шоковані цією інформацією. Але давайте повернемося до 2-3 листопада. Якщо дивитися з боку астрології, яка відома всім, у нас і місяць, і сонце знаходяться в знаках стихії води. А значить, ця продукція ніяк не буде зберігатися. Вона не може зберігатися, коли багато води. Просто вже це 20 років, які ми вивчали, спостерігали, ця продукція згниває. Навіть місяць не зберігається. І 29-30 листопада, знову ж таки, рак, спадаючий місяць в знаці рак, а сонце, тут дуже цікава ситуація, з 7 по 10 градус Стрільця. Стрілець, який відповідає за насіння, за отримання якісного насіння. І що ви бачите? У нас вода і насіння. Тобто у наші рослини, які виживуть, а я зараз поясню чому, які виживуть після зими та весни, будуть всім тілом, всю енергію віддавати на те, щоб створити оці сім'яні голови, для того, щоб насіння виростити. Вони не будуть думати про саму цибулину. Вода – це гниття, цибулини нема, і
у нас виходить тільки насіннева голова, в якої буде насіння. І все. Причому, якби це був стрілець місяць у стрільці, то це було б повноцінне насіння. А тут повноцінного не буде, тому що місяць знаходиться в знаці стихії води. Насіння в цей час дуже негарне виростає, там вихід малий і якість того насіння дуже погана. І в цьому році вже декілька чоловік мені розказували, як вони в стрільці збирали насіння в інших знаках стихії води, а потім посадили, і коли я їм розказувала про стрільця, вони, та невже це має значення? Це все має значення. І посадка, і коли збираємо насіння, і так далі. Ну, давайте подивимося ведичну астрологію на 29-30 листопада. Та ж сама ситуація. Місяць в знаці Близнюки, сузір'ї Ардра, і Раху тут всім керує. Хто такий Раху? Знову ж таки, це буде окрема тема. Просто я в шоці від того, що дізнаєшся, і ці знання зберігалися, а тепер передаються, відкриваються людям. Калі-юга завершується, і ця нова епоха дає нам можливість, отримуємо знання, учимося, отримуємо знання для того, щоб змінити своє життя і не жити в тої темноті, і та продукція у нас, скільки грошей, часу, все ми туди вкладаємо, і воно, вибачаю, коту під хвіст іде все. Чому? Тому що воно потім згниває, і ми не маємо врожаю. А працюємо ми для чого? Щоб отримати врожай, вітамінні, овочі та фрукти отримати, ягоди. Тепер, що стосується ще такої пропозиції, декілька наших підписників обурливо на каналі і на Раїсі Горяченко «Дача, сад, огород, цвіти», і на файних квітах «Городина, садочок» теж написали, що ви повинні договоритися, домовитися з іншими каналами, щоб давати одну інформацію. Вибачаюсь, перепрошую, як це можна домовитися, якщо 20 років ми присвятили тому, щоб вивчати це питання? Коли, як посадити, посіяти, які агроприйоми провести, коли вони найкраще дають результат, коли вони дають несприятливий нам результат. І ви хочете, щоб ми ці 20 років просто креслили і шукали в інтернеті когось, хто ще якісь дані дає, якусь інформацію. Не буду цього робити, не робила і не дивлюся, у мене і часу немає. Треба розбиратися зі своїми рослинами. Цей рік дуже цікавий, нові енергії, і я відповідь зараз вже починаю отримувати завдяки знанням в Академії Шрінанаджі, по ведичним знанням. І я вже маю таку картинку, більш-менш ясну, вона стає, освітлюється, і ми вже будемо деякі речі змінювати в наступних роках. Змінюється епоха і змінюється підход у вирощуванні. І ми про це будемо говорити, і ми обов'язково далі будемо це вивчати і ділитися з вами, знову ж таки, цими знаннями і цим досвідом. Мені краще подивитися, прочитати книжку, астрологію, дійсно справжню астрологію, зараз ведичні знання, про фізіологію рослин, це обов'язково треба знати. Ці книги дуже цікаві, інші книги, тому що все це є в таких джерелах, от те, що нам зараз треба, вони закриті були. Епоха була така. Калі-юга – це темна епоха, коли знання були закриті. А зараз є можливість їх отримати. І треба цьому вчитися. Ми учимося, маємо досвід, а тепер це все збираємо в кучу і стараємося розібратися, розкласти все по полицям, для того, щоб було зрозуміло. І нам в першу чергу, ми для себе в першу чергу це робимо. Завдяки нашій старшій дочці Тамарі ми маємо цей канал, а вже інший канал, це молодша дочка, допомогла, це все зробила. Для того, щоб ці знання були не тільки нашим надбанням, ці знання треба роздавати, віддавати, щоб вони служили іншим людям.
Особливо в наступні роки це буде дуже складна і погода, і природа, і ситуація кругом на всій планеті, і необхідно буде вирощувати самим, і самим думати про своє життя, нести відповідальність за своє життя, а тому прийдеться мати невеличку ділянку, чи садку, чи землі для того, щоб вирощувати. І вирощувати не просто так, щоб впусту працювати, а для того, щоб отримувати урожай і нагодувати себе та свою сім'ю. Ось така сьогодні емоційна в нас відповідь, причому на емоційні коментарі, обурливі коментарі та обурливі докази нам того, що ми неправильно даємо інформацію про 2, 3 та 29-30 листопада і наші гороскопи. Я думаю, що я тепер відповіла вам. Шукайте самі, пробуйте, будь ласка, все, що хочете, для того, щоб мати різні, мати вже своє бачення, беріть різну інформацію і просто декілька грядок, якщо вам бажається, є час, в різні часи посадіть, так як ми це робили ці 20 років. Слідкували, спостерігали за цим всім. І побачите результат, і тоді будете знати, що зберігається, що не зберігається. Хіба може з такою кількістю води зберігатися рослини? Та ні в якому разі вони не зберігаються. І в нас є вже приклади і докази того, що оцієї весни, та саме в дні стихії, коли місяць був в стихії води, вже ця продукція і картопля згнила, і цибуля вже давно згнила, часник гнилий. І люди говорять, що от ми не слухалися, думали, слухали, когось там читали, писали, і хтось щось підказав, а тепер ми знаємо, що треба все-таки робити там, де перевірено. А перевірено їхні сусіди, вони з них сміялися, а коли побачили результат, то тепер зрозуміли, що були вони неправі. Ну що, я відповіла на всі ваші питання. Ні з ким ми не збираємося домовлятися, бо нема з ким домовлятися, нема з чим. Ми вивчаємо далі, вчимося і далі будемо всю інформацію, спостереження аналізувати і видавати вам для того, щоб ви теж могли використати. Немає бажання, не використовуйте. Це ваше право, це ваше життя, ваш шлях, ваша карма. Отож, прямуємо кожний своєї карми. Наша карма – все провести, перепробувати і віддати людям. Це моя ціль у житті, це я вже тепер знаю. Ми цим займаємося, нам створюються умови для цього. І віддаємо ці знання та досвід всім тим, хто бажає. А хто не бажає, будь ласка, це ваше право. Ну що ж, я всім, хто використовує, хто не використовує, та вся наша сім'я бажаємо вам всім здоров'я, бажаємо вам гарних врожаїв, гарної погоди обов'язково для того, щоб ви могли посадити. І один момент, будь ласка, садіть часник та цибулю та коренеплодові овочі. Про них ми окремо ще будемо на листопад говорити. Будь ласка, їх треба садити та сіяти на таких підняттях, обов'язково підняті грядки. Піднімайте грядки, тому що весна, зима та весна будуть багато опадів. І буде низька температура. І ваші всі часник, цибуля, інші насіння, все це згниє. А те, що залишиться, буде дуже хворіти. І ніякого врожаю на наступний рік у вас не буде. І неспроста говорять дуже багато хто, що 24-й рік буде дійсно дуже складний для людей в плані харчування. Тому бережіть, будь ласка, всі ресурси, бережіть себе. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Ми обов'язково розкажемо все, що знаємо, і обов'язково поділимося тим, що дізналися новенького. А новенького дуже багато буде цікавого. На все добре, бувайте здорові!